Дорогі брати і сестри, дорогі мої співбрати-священники, дорогі рицарі Колумба, всі наші волонтери, хочемо сьогодні в такий день особливий, тому що ми звершуємо літургію в латинському обряді, але всі тексти сьогодні звершуємо з урочистості Благовіщення, тому що за юліанським календарем сьогодні є урочистість Благовіщення. Тому і сьогодні таким чином єднаємо наші серця за посередництвом Марії, молячись передусім за Україну, яка потребує цієї молитви, нашої молитви, і просимо її, щоб вона за нас заступалася і випросила для нас мир, якого сьогодні нам так бракує в наших серцях, в наших родинах, а передусім на тих теренах, які сьогодні є так жорстоко ранені, вбивані і так дуже міцно сьогодні страждають і цієї молитви очікують від нас. Господи, помилуй. Проси собі знаку Господа Бога Твого. Дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. На віки вічні. За нашу державу, в цю урочистість Благовіщення, ще хочу на завершення подякувати всім вам. Знаю, що слово «дякую» воно замало, чи це нічого не можна цим сказати, але дякую від щирого серця за все добро, за всі ці наші спільні старання, всім, кожному з вас, зокрема, всім, хто цілим серцем, як тільки міг, долучався до цієї нашої спільної праці. Я хочу подякувати за те, що фактично ми тут зробили. Там 81 хвора. Дякуючи Фундації Даю Надію, може вона так не звучить часто, але всі ті габарити, ті всі машини прийшли на нашу фундацію. Длатого на самому початку ми фактично привозили все і роздавали. Dopiero пізніше ми подумали, ну то так треба до того зробити якісь звіти. І я хочу подякувати
Я можу зараз висловити на даний час, наприклад, наша концесія, міста концесія, це наша поля порахувала. Це є понад 4 тисячі переселенців, яких ми менш якось прийняли в якійсь осіб. Більше це є монастирі. Є люди, тобто ми запросили опитування по парафіях, де люди є і далі. Тобто, щоб ми оставили собі скільки людей просто в тих місцях, де знайшли біля парафії чи біля наших монастирів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господь з вами. І Володимир. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Тепер і на віки. Допомога наша в імені Господа. Який створив небо і землю. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син, і Дух Святий.